До теми візиту президента США Джо Байдена в Україну ми ще повернемося не один раз. Ну а зараз продовжуємо говорити про День пам'яті героїв Небесної Сотні. Так, мені підказують, що у нас на зв'язку з'явився очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. І з ним будемо говорити докладно про візит президента США Джозефа Байдена. Сьогодні це топ-тема. Лідер США провів спільну прес-конференцію з президентом Володимиром Зеленським. Зустрівся з кількома міністрами. Тож, пане Андрію, радий вітати вас в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, президент США Джо Байден у Києві неочікувано, ризиковано, надихаюче. Скажіть, будь ласка, що це означає для України, для всього світу, власне? Це означає, що Сполучені Штати з нами, будуть з нами до нашої перемоги, підтримують нас і не просто сьогодні вірять, а впевнені в тому, що Україна переможе. І сьогодні ми це почули від президента Сполучених Штатів Джо Байдена про те, що Україна буде мати все необхідне для того, щоб перемогти в цій війні і звільнити свої території. Це головне, і це відбувається напередодні одного року з початку цієї агресії, яка розпочалася 24 лютого минулого року, це не випадково. І сьогодні президент Сполучених Штатів абсолютно чітко на прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським сказав, що він нагадав, що він був одним із перших, хто говорив з президентом 24 лютого. І тоді дійсно ніхто не знав, що буде далі відбуватися, але героїчний супротив, боротьба української нації сьогодні надихає і продовжує надихати весь світ. І весь світ сьогодні не сумнівається в нашій перемозі. І ми сьогодні отримали чергове таке дуже яскраве підтвердження від американського президента. До речі, разом з президентом Джо Байденом прибув його радник з безпеки Джейк Саліван. Ви з ним спілкуєтеся доволі часто. Ви йому подякували за цей візит. Я зверну увагу на пост вашої радниці, яка написала, що ось цей ваш безпрецедентний рівень взаємодії дозволив організувати цей візит, власне. Як готувався цей візит? Можете розказати детальніше про це? Ну, як ви розумієте, всіх деталей розказати не можу, але можу сказати, що дійсно готувався він достатньо довго. Ми говорили про це, про таку можливість, але стало абсолютно реально відомо, що він відбудеться минулої п'ятниці, коли ми говорили з Джейком Саліваном. Я хотів би відмітити, що дійсно наш діалог з ним відбувався і до вторгнення, але після вторгнення це один із тих офіційних людей Сполучених Штатів, з яким ми спілкуємося практично по декілька разів на тиждень. І ця людина дійсно дуже багато зробила для того, щоб Україна отримала і продовжує отримувати все необхідне. Він координує дуже багато функцій і дійсно допомагає президентові Байдені. І він був тою людиною, який допомагав організувати візит президента Зеленського до Сполучених Штатів. І разом з ним ми дійсно організовували цей візит. Я повинен сказати, що працювали команди, хоча, безумовно, не всі команди. Візит готувався в режимі великої конфіденційності в зв'язку з питаннями безпеки, тому мало хто про це знав, але ті люди, які знали, вони дійсно провели дуже професійну роботу. Я хотів би подякувати і з нашої сторони, і з американської сторони, і безумовно подякувати Джейку Салівану. Сьогодні мав можливість
з ним поспілкуватися, проговорити багато питань і продовження санкційної політики, і підтримки мирного плану президента Зеленського, і багато інших питань. Дійсно, це дуже потужна професійна людина, з якою я і маю честь працювати весь цей час. Ну, візит президента США безумовно має стратегічне значення, і ми всі розуміємо, що чимало питань будуть пришвидшені після цього. І ви писали про це, власне, і в своєму телеграм-каналі. Але про що саме мова? От Байден під час візиту заявив, що Україна отримає новий пакет військової допомоги, наприклад, від США на 500 мільйонів доларів. А яку ще підтримку ми можемо отримати? Да, безумовно, я не хотів би, вже це є в відкритому доступі. І Пентагон вже офіційно оприлюднив перелік того, що ми отримуємо. Це дійсно саме те, що ми потребуємо сьогодні. І це є свідоцтвом того, наскільки сьогодні професійно працюють між собою і наші військові, і наша розвідка. Тобто наші партнери дуже чітко усвідомлюють і знають про всі зміни обстановки, і знають кожного дня, що відбувається, що ми потребуємо. І тут у нас в Офісі Президента проходить щотижневий брифінг для наших партнерів, на якому вони отримують всю цю інформацію. Безумовно, цей візит, він пришвидшує багато процесів, але головне, ви абсолютно чітко підмітили, це дійсно отримання тої зброї і всього того, що потребують наші військові для того, щоб ми сьогодні і утримували наші позиції, і могли продовжувати деокуповувати наші території. Я хочу сказати, що сьогодні ми також ще один раз проговорили і ще один раз почули, що і у нас, і у Сполучених Штатів абсолютно однакове розуміння, що є нашою ціллю в цієї війні, що є нашою перемогою. І тому, безумовно, ми сьогодні абсолютно стратегічні партнери, союзники. І українська перемога – це буде спільною перемогою разом зі Сполученими Штатами. Пане Андрію, ну цей секретний візит Байдена, його по-різному характеризують і називають і стримуванням ескалації, і навіть провокуванням Росії. На вашу думку, яким має бути цей сигнал з Вашингтона для Кремля? Що Америка з Україною? Америка буде з Україною до самої нашої перемоги? Що в Росії нема шансів перемогти в цій війні, яку вона розпочала проти України? І що сьогодні Америка є лідером з вільного світу щодо підтримки України і з точки зору зброї, і з точки зору санкційної політики. І що сьогодні і на майбутнє Україна є союзником, партнером, другом Америки. І це дуже важливо. Я думаю, що все, що відбувається сьогодні, і цей візит є ще одним кроком, який свідчить про те, що ми друзі і партнери не тільки сьогодні, а й до перемоги, і після перемоги щодо реконструкції, відновлення нашої країни. Пане Андрію, я вам дуже дякую, що ви знайшли час з нами поговорити. Це був Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України. Дуже дякую. Слава Україні. Героям слава.